Вітаю! В ефірі програма «Ти маєш право». Проект, який допоможе вам завжди бути в правовому полі, знати власні права та розуміти, що тягне за собою порушення законодавства. Протягом сьогоднішньої програми розглянемо актуальні питання, які допоможуть вам почуватися впевненіше. Затримка виплат ВПО. Коли і куди треба терміново звертатися? Виплати державної допомоги внутрішнім переселенцям нараховуються тричі на місяць – 3, 12 або 23 числа. Натомість сама виплата відбувається раз на місяць. Про це повідомили в Міністерстві з питань реінтеграції окупованих територій. Якщо виникають затримки і виплати не надходять понад місяць – це технічні проблеми, які варто усувати якнайшвидше. Звертатись за допомогою можна не лише до органів соцзахисту або ЦНАПу, а й безпосередньо до Мінреінтеграції – телефони гарячої лінії з кризових питань. Строк дії закордонного паспорта можна продовжити на 5 років. Кабмін вніс зміни. Строк дії паспорта для виїзду за кордон продовжується на 5 років з дати подання заяви про продовження строку. Внесення до паспорта для виїзду за кордон інформації про продовження строку його дії здійснюється безоплатно в день звернення. У разі подання заяви про продовження строку до дати закінчення строку дії паспорта для виїзду, строк його дії продовжується на 5 років з дати, що настає за датою закінчення строку його дії. Чи можна відмовитися від повістки? Завжди можна відмовитися отримувати повістку та підписуватися щодо її отримання, але доведеться сплатити штраф. В разі відмови від повістки представники центру комплектування у присутності свідків можуть скласти акт відмови від отримання повістки. Ви теж не зобов'язані нічого писати або ставити підпис у цьому акті. Якщо акт все ж таки складуть, то справу розглядатиме керівник центру комплектування, який може стягнути штраф від 850 до 1700 гривень за порушення правил військового обліку. У суді центр комплектування теж буде доводити, що ви порушили правила обліку. Саме за це, а не за відмову від повістки, буде передбачено штраф. За власне відмову покарання немає. Рада збільшила штрафи за розпивання пива та появу у громадських місцях у п'яному вигляді. Рада ухвалила як закон законопроект номер 4049. Зокрема, цим законом збільшено штраф за розпивання пива, алкогольних, слабоалкогольних напоїв у заборонених законом місцях або поява у громадських місцях у п'яному вигляді. За новим законом ці дії тягнуть за собою накладення штрафу від 10 до 20 неоподаткованих мінімум доходів громадян або громадські роботи на строк від 40 до 60 годин, або виправні роботи на строк від 1 до 2 місяців з відрахуванням 20% заробітку, або адміністративний арешт на строк до 15 діб. Отже, санкція підвищена до 340 гривень у частині штрафу. Як ви вважаєте, чи треба збільшити чи зменшити суму штрафу в 340 гривень? Пишіть свою думку у коментарях під цим відео або у нашій соціальній мережі. Українцям заборонили оскаржувати повістки в судах. Верховний суд зазначив, що повістка до військкомату не може бути оскаржена в будь-якому суді, тому що цей документ є лише засобом оповіщення особи про необхідність виконати військовий обов'язок відповідно до закону. Тому відтепер українцям немає сенсу оскаржувати такі повістки, оскільки всі суди повинні враховувати висновок Верховного суду. Долучайтеся і ви до створення актуального контенту та пошуку відповідей на юридичні запитання. Пишіть у коментарях або на сторінки у наших соціальних мережах про ситуації, в які потрапляли ви чи ваші знайомі. Запитуйте про права та обов'язки структур, і ми разом знайдемо вихід, дізнаємося думку експертів та пояснимо, як бути в тому чи іншому випадку. До наступної зустрічі в ефірі Першого Подільського.